мусимо бути готові. Ти, я, інші. Скоро прийде ворог. Прийде здалеку. Помиляйся, Брюс. Ворог уже тут. А інші? Хто вони? Артур Карі. Аквамен. Платить він. Органічні та біомехатронні кінцівки. Він кіборг. Раджу поквапитися. Баррі Аллен. Кого б ти не розшукував, це не я. То ти Бетмен? Кажуть, ера героїв минула назавжди. Це неправда. Які в тебе суперздібності, нагадай? Я багатий. One thing I can tell you is you've got to be free. Моя черга. Come together. Добре, що ви знову у командній грі. Підкажи, накосиш? Ну-ну. Думаю, це тимчасово.